first of all discuss everything without Thomas and then just with Thomas. And every time we said like, so Thomas, where is your time on Saturday or Monday and on Friday evening? Okay, we already planned on Saturday. Yeah. Якщо нас дивиться у нас трансляція. Зоом. Тільки вас не видно. Да, Оля зараз вийде. Так, ну ми просто розважаємось, поки чекаємо на Сашу і на Олю. Це питання ж? Так. Це вже Q&A. Друзі, вас чекають всі. Та починаємо. Там якісь двері піднімаються. Прямо з роботи прилетіла. В неї була робота, в неї є робота. Так, ні, не шуткую. Я знаю, все хорошо. Так. Може, туди поставити? Давай. Окей. Так, от. Це що приймає двері? Ні, так, там зараз та людина, ми починаємо трошки. Записати? Так, добре, давайте. Так. Дуже дякую всім, хто повернувся і прийшов на другу дискусію. So everyone who takes part in our discussion, and I think I'll start with questions to the director of the project, Роман Садовський. Так, я хочу почати, власне, питання до Романа. Роман, скажіть, будь ласка, чому проєкт називається саме постдокументальним фільмом? So why the project is a post-documentary, not a documentary film? Так, дякую всім, хто тут залишився. Я, перш за все, хочу представити акторів і потім відповісти на питання. Поруч зі мною Олександр Коваль,
Альоною Коновальчук і Нікітою Петросяном. Let's introduce our actors for present day in Hamburg, right here, so you can see them here on stage. А ви побачите їх більше в наступних епізодах, другому, третьому, четвертому, а 10-му. Їх там буде ще більше. So you'll see more of them in the next episode, so it's a series, so it's more to come on social media, on YouTube. І це актори, які зараз живуть в Гамбурзі, тому майте це на увазі. And that's all the actors who now live in Hamburg, so just keep in mind that they're all Hamburgers right now. Також з нами актор цього проєкту і режисер Богдан Голубов. Also we have Bogdan Golubov. He's also an actor and director, and he also takes part in this post-documentary film. Але But in the next episode, so he's on stage today, but he's with us, and thanks a lot that you came and joined us today. Так, питання було про постдокументальне. Так. So it was a question why the film is a post-documentary. Тобто чого це саме постдокументальне кіно? Я починав це створювати проєкт як свій магістерський і може так. So it was his master's work. Yeah, it also like a master's work. І я закінчив навчання як театральний режисер, як магістр в Харкові. So basically, I was finishing my studies as a master of directing in Kharkiv as a university. Так, і цей проєкт був пов'язаний з моїм науковим дослідженням, і тема моєї магістерської називалась «Розвиток сучасного документального і постдокументального театру». І одне з питань, яке я там досліджував, це різниця, власне, документального театру і постдокументального. So basically, it was a part of my research, and I was researching the difference between documentary and post-documentary theory, and basically it all evolved into this film project. Так, і насправді, якщо говорити про кіно, не про театр, бо в театрі все ж таки є різниця між документальним і постдокументальним. Якщо дуже коротко сказати, то в документальному дещо обмежене авторське висловлення і дещо обмежене використання художніх джерел. Тобто тут ви могли побачити вірш Василя Стуса, також ви бачили перші два відео були це щоденники документальні, решта текстів це фрагменти з драматургії української сучасної. So, but talk about film, not about theater right now, and in film, it's about the documentary has these measurements. It usually has like real life and real text from real people. And here we use art pieces. For example, we use poetry by Vasil Stus, a Ukrainian poet, and also use pieces and diaries and pieces of some drama projects, not actual interviews. Тобто ми бачимо така комбінація художнього і документального, і це можливо саме в постдокументальному театрі. Говорячи про кіно, так як я театральний режисер і цей проєкт, це власне серіал, да? Але ми його називаємо, дуже довго шукали формулювання, багатосерійний постдокументальний фільм, але створений театральними методами. But basically, I'm a series director, so we looked for a long time for his name, the project, how to call it, and it's actually a miniseries. So it's a miniseries, it's a post-documentary miniseries made by satirical matters, I would say. І ще додам те, що в принципі в кіно є документалістика, і все, що ви бачите на екрані, це є документом. Але якби враховуючи те, що ми поєднували художнє і документальне, то це можна назвати постдокументальним. So in cinema, a documentary is something we see on screen, but here we use documenting basically real events and also some artworks, and that's why the name is post-documental. And тепер питання, яке мене цікавить, скажи, будь ласка, чи всі актори, які були в проєкті, вони є професійними акторами? So the question is, if all the actors who took part in projects are professional actors. Так, мені треба згадати, бо їх 100. So there is like actually 100 of actors, so it's a long list, we'll say. Насправді всі вони є професійними, у нас достатньо різні актори зібрані в проєкті, від студентів
перших курсів закладів вищої освіти театральної. Да? Це Харківський національний університет Котляревського, університет мистецтв і Карпенко-Карого у Києві, але не тільки. Тобто у нас від студентів перших курсів до професійних акторів, до заслужених артистів України, народних артистів України. Тобто, але всі вони є професійними акторами. Хтось просто здобуває цю освіту зараз. Хтось вже давно на сцені, хтось вже давно, когось ви давно могли бачити в серіалах, фільмах. So yes, actually, all of the actors are professional actors. Some of them only started their way in acting, so they studied, for example, at universities in Kharkiv or in Kiev, and some of them are really famous actors who already performed in films or in theater. Я просто на правах реклами скажу, що одна з акторок, яку ви бачили в інтерв'ю, Єлизавета Цілик, вона нещодавно знялася в серіалі Netflix One Day. От він тільки щойно, буквально декілька днів тому вийшов на Netflix. So actually one of the actors you've seen on the screen right now is Єлизавета Цілик, who just played her role in a series made by Netflix, which is called One Day, and I think it's aired on Netflix like a couple of days ago. Можна ще одне питання? Добре. Скажи, будь ласка, за яким принципом ти обрав тексти, яким чином ти формував взагалі і монтував ці відривки в один цільний епізод? І взагалі, чи була якась концепція, що вони народжували вже в процесі? So my question, like, what was the idea, like how all the parts were connected, how like the pieces of text were chosen in each episode? Ну, це навряд буде коротка відповідь, бо робота над цим проєктом триває вже майже рік. Десь в середині березня, здається, я почав роботу, збираючи тексти спочатку. So it was actually a really long work because I started working, I think, since the beginning of March when I started collecting and gathering. Last year. March last year, not this year. So when I started gathering all the texts and. Так, і спочатку це була магістерська робота моя. Я зараз живу в Берліні, у мене якби нема зараз свого власного театру, і тому для мене було питанням, як зробити магістерський проєкт, якщо в мене нема акторів, в мене нема театру, в мене нема приміщення, в мене нема грошей на це, але я повинен щось зробити. So actually, I now live in Berlin, and it was my master's job, so I had to get my master's job done, and I have no theater, I have no actors, and I have no space for creating theater, and I have no budget, so it was a question how to create a massive project basically without having anything. Також я дуже не хотів робити якусь читку в Zoom, тобто коли актори просто заходять в Zoom і щось там читають, і це називається театром. Мені цього було вдосталь під час ковіду, тому я вирішив, що це має бути щось цікавіше, ніж просто читання в Zoom. So, and actually I didn't want to do this typical reading in Zoom, you know, it was so popular during COVID when people actually joined Zoom and we were just reading texts, pieces of drama texts, just in Zoom, and it was just boring for me. Так, і спочатку я придумав, що це буде така онлайн-вистава. Я нещодавно прослуховував своє голосове, яке собі надсилав. Десь це було в квітні 22-го року, тоді з Гамбурга я якраз повернувся, 23-го року. І я десь собі кажу, ну це десь буде тривати 1,5-2 години, краще 1,5. Зараз це серіал на 10 годин. So actually the first idea was to create like online performance, online play, and the first idea was to create like maybe 1.5 or 2 hours long performance, a play, and now it's a miniseries that lasts about 10 hours. Так, і з самого початку була ідея поєднати щоденники київського драматурга Павла Ар'є і харківського драматурга Олега Михайлова. Вони вели щоденники на Фейсбуці, писали про якби війну, знаходячись в цих містах, документуючи це. So the first idea was to combine two diaries, but two Ukrainian authors, Pavlo Ar'ye and Oleg Mikhailov, and they were posting their diaries on Facebook and documenting this war. Поєднати це з українською поезією і додати інтерв'ю, щоб це були реальні люди, які розповідають про свій реальний досвід. And combine everything with Ukrainian poetry and also add interviews, because I wanted to add people, real people who talk about their real experience.
Так, а потім я якось почав читати взагалі тексти, які є. And then I started reading texts that I gathered and Тобто це українська драматургія, нова сучасна, яка написана після 24 лютого 22 року. and it's all modern texts, it's modern Korean drum texts that were published after the full-scale invasion. І я відкрив для себе, що ці тексти, вони не повністю, але деякі фрагменти з них лягають в задум, той, який у мене був. І тоді я зрозумів, що головною метою цього проєкту є не просто презентувати досвід війни, як було до цього, а показати, що от там йде війна і що відбувається, а показати його в, не скажу в усій повноті, але максимально наблизитись до цього. So then I realized that these texts I got, they actually go together really good with ideas that I had to present the real experience and the feelings and all the experience people actually get during this war. Таким чином я почав читати ці тексти, відбирати їх, спочатку окремо відбирати поезію, я придумав питання для інтерв'ю, всього їх 8 буде. І таким чином потім був доволі довгий двомісячний етап, коли я писав цю інсценівку, якби скрінплей, сценарій. І це був перший етап, коли я комбінував ці тексти і повертаючи... I think I hate you right now, but that's fine. Okay, so first I really started reading this text, and also I conducted 8 interviews, so there are 8 questions I asked different people, and after that it took me, I think 2 months, yeah? 2 months. 2 months to create a screenplay out of all parts, out of all interviews, out of all texts that I got, and the idea actually had started appearing. Головний, якби, не знаю, як point, Ідея. головний критерій, як я відбирав ці тексти, комбінував, окрім того, що там є певні свої художні критерії, наприклад, це контраст, щоб тексти контрастували між собою, щоб вони якби добре монтувалися. So the main idea was to create text and combine texts that really have contrast. So it was the main idea how to edit all the texts and pieces together. Було ще 2 таких критерії. Це хронологія, бо от перший епізод це 24 лютого 22 року. Наступні епізоди, я зараз точно не скажу, там другий епізод це, здається, 2-3 дні. Далі час пришвидшується і 10-й епізод закінчується 3 квітня. Тобто цей проект він висвітлює 3 тижні повномасштабного вторгнення. So actually it was a chronology because the first episode, it shows us the first day of war, 24th of February 2022, and then it goes further in the timeline. So next episode is, I think, 2-3 days, and the last episode covers 3rd of April. So basically the whole project is about first 3 weeks of the full-scale invasion. І таким чином була хронологія, треба було розподілити ці тексти у часі, коли якби, персонажі говорять про це, коли люди записують ці відео. І другий момент ще був показати максимально, якби, репрезентувати досвід війни, тобто показати його в усій повноті. Хтось в один день був в бомбосховищі, хтось був в окупації, хтось в еміграції, тобто всі знаходилися в різних умовах, і задачею було також це скомбінувати таким чином, щоб максимально деталізувати і показати всі ці різні аспекти. So basically the main idea was first the timeline, to create the whole timeline, and next show different experience because some of people have lived through different experiences. So one person was under occupation, other people were just at home, and some were already at immigration. So it was about contrasts and depicting all the experiences that people can experience during the war. Тож, на цьому, думаю, все. Я хочу питання акторам, які сьогодні присутні. Я думаю, що я почну, наприклад, з єдиної жінки на сцені. Аліна, скажи, будь ласка, чому виникло бажання взяти участь в цьому проєкті? So, I'll start with questions to actors. So, Alina, please tell... Альона. Alina, tell us, why did you decide to take part in this project?
Ну, по-перше, це було бажання допомогти Ромі. І я не думала, що це буде такий великий проєкт. Мені здавалося, що це Я теж не думав. це буде справді дипломна робота в нашому університеті, і тому просто було бажання. І мені здалося це дуже цікаво. І я знала, що Рома, напевно, буде це показувати у Німеччині. І є такі речі, котрі для українців нормальні і такі нічого особливого. Але німці їх сприймають інакше, іноземці, і тому я знала, що Рома буде показувати і перекладати цей фільм або субтитри робити. І тому я вирішила так, що ми повинні про це говорити. Ми повинні робити якісний контент і говорити про війну кожного дня, як ми можемо. Тому що, мені здається, ми як актори повинні теж воювати, але своїми методами. So actually, first idea was to help Rome because it was a master project, and then when it grew into something bigger, it was a really nice idea to show to other people, for example, people in Germany, the experience that is rather usual for us as Ukrainians, but rather unusual for people in Germany who haven't lived through this, and just to share it because it's our main point and main message and main goal. І в мене є ще одне питання, і спочатку перейдемо до питань із залу. От, там присить Нікіта багато. Скажи, будь ласка, чого і чому важливо рефлексувати свій досвід, який ми пережили під час цієї війни? So, why is it useful and necessary to reflect on all the experience that we lived through during this war? По-перше, мені здається, що це дуже важливо, тому що цим треба ділитися, це треба відпустити, тому що якщо ти тримаєш все в собі, з цим дуже важко працювати. Тобто це потім таку проблему, в такий комок перетворюється, і воно все одно з часом з'явиться. Тобто ми повинні це пропрацьовувати, і це дуже важливо, мені здається, це один фактор. So I think it's really important to share because if you will not share everything that's inside you, it will just grow bigger inside you, so it will actually put a lot of pressure on you. Yeah. Так, а другий поінт, друга частина, то те, що в принципі Альона вже сказала. Це дуже важливо цим ділитися з людьми, які, в принципі, не мають уявлення, що коїться. І я не знаю, я дуже багато чого не пережив, так, тому що я не був в Україні, коли почалася війна. Але мені здається, наша задача доносити, так, тим, в принципі, і акторськими методами, доносити цю реальність до людей. І це правда, це дійсно реальність це дуже важливо. Доносити, як воно є і зараз. Так, мені здається, що багато чого змінилося з того моменту, як ми знімали ці відео, тому другий сезон. Другий сезон. Так. Війна все ще триває, ми все ще намагаємося це пережити. So yeah, basically second point, as Альона said, is just to share the experience, which is unusual to other people, because actually I wasn't in Ukraine when the war has started, and I think it's important to share and to tell people what we lived through, and to make our experience closer to other people. І тепер я хочу спитати, шановна публіка, чи є у вас питання до акторів, до режисера? Так, Люба, яка не була на показі. Одне дуже раптове зараз питання просто про те, що Альона сказала, що треба допомогти дружині, це одне. І треба доносити, і що ти сказала, що дуже багато речей, що якісь речі, або дуже багато, або якісь конкретні речі ми бачимо по одному, а європейці бачать по-іншому, і їм треба це показати, які можеш, будь ласка, конкретизувати. Так, я маю на увазі, наприклад, ми були на виставі, українській виставі про війну, і там були українці і були німці, і мені дуже, як акторки, було цікаво, яка реакція залу.
я спостерігала. Альона, можна питання, яка це була вистава, може, для контексту? Зелені коридори? Так. Я Це не знаю. п'єса Наталки Ворожбиць. Так, але я не знаю режисера, не пам'ятаю, як його звуть, це німецький режисер. І коли українці сиділи і сміялися, наприклад, чогось, німці сиділи і плакали. І вони такі, ні, нічого, і таке буває, тому що новини, і особливо німецькі новини, коли вже ти знаєш мову і можеш дивитися німецькі, і вони так, це дуже м'ягенько, дуже так, типу, ну так, війна, допомагаємо, але так, не все так однозначно. І коли ми дивимося так, українців, ми дивимося реальні історії і інша реакція, і мені здається, що ми можемо якось вплинути на допомогу. So, yeah, basically, yes, I think it's about like different perspectives because it can be easily seen. It was seen in a play about the war in Ukraine by Natалka Ворожбиць, Green Corridors, and when Ukrainians were laughing, journalists were just shocked because some things to us became usual, and of course, things how we see them in use on Ukrainian news are much more different because I think Germans show news in a more soft way, while it's more harsh and that's our reality, we have to deal with it every single day. Так. Чи будуть ще питання з залу, скажіть, будь ласка? Так. В мене питання до режисера. По-перше, я хочу подякувати за можливість продивитися вашу картину сьогодні. І в мене два питання. Перше питання, де можна подивитися наступні епізоди. І друге питання, чи є у вас якісь інші ідеї з приводу війни? Ну, наприклад, ось коли закінчився епізод, в мене виникла ідея, наприклад, можна створити кіно, теж постдокументальне або документальне про якесь окреме місто або село, або навіть взяти історії військових, які пройшли через військові події. Я можу перекласти англійською. No worries. So, the question was first, great thanks to the director for this film. And the second question was actually where you can see those episodes. Well, we'll know it soon. And if there are any other ideas to make maybe another documentary film about a certain maybe city or town that has survived for certain events during the war, or even some soldiers. Дякую. Перше питання простіше. Перше питання. Скоро можна буде подивитись решту епізодів на нашому YouTube-каналі. Тобто це буде безкоштовно, це буде вільний перегляд. Ми будемо мати дві версії українську-англійську. Тобто, зараз бачили international версію з і українськими субтитрами, і англійськими субтитрами. Буде дві версії. So yeah, answer the first question. All episodes will be published on YouTube for free, and there will be two options, two versions, one Ukrainian and one English. So basically, there will be subtitles for people who don't understand Ukrainian and for people who do not understand English. And the version you've seen today, it had both English and Ukrainian subtitles, so it was so-called international version. Так, і скоріш за все, я не буду називати дати, але це десь в середині весни буде. It's going to be somewhere in the middle of spring, yeah. Так, тобто можна буде, кожен епізод буде виходити щотижня. So it's going to be presented each episode per week. Так, і друге питання. Чесно, мені здається, коли режисерам такі питання задають, вони так думають, я зараз подумав, хоч би видихнути зараз від цього. So actually, directors are often being asked such kind of questions, and the first my thought was, okay, I have to get some rest for this one. Так, але з іншої сторони, я театральний режисер, я зараз насправді буду починати репетиції постдокументальної вистави, але театральної вистави. От з двома студентками мого університету з Харкова в Берліні. So actually, I'm more a theatrical director, so now I'm gonna start rehearsals of my post-documentary play in Berlin with students of my university. Я не кінорежисер, перш за все театральний, але я відчуваю, зараз запитали, багато
багато всього можна зробити. І я відчуваю, що кіно воно трошки до себе притягує, манить. So I'm a theatrical director, but I feel there is lots to make and the cinema attracts a lot. Так що я не можу поки сказати щодо саме кіно, чи буде щось далі. Я гадаю, що далі буде, не знаю, що і коли. Чи це буде другий сезон, як пожартували, чи це буде щось інше. Але я гадаю, що якщо така ідея з'явиться, бо дійсно є про що говорити і є що робити, да, і є заради чого, то, звісно, не будемо себе стримувати. And of course, I'd have to make some more films in the future. Someone made jokes about the second season, so I don't know yet what's going to be, but there is a need to a need to just express the feelings, so something is definitely going to be in the future. Чи будуть ще питання з залу, може, так? Так, можна я задам питання? Так, звичайно, актор проєкту може ставити питання також. Романе, скажи, от ми не бачили далі, чи буде якось змінюватися форма, чи, не знаю, як репрезентація, подача іншого матеріалу у наступних серіях? Так, бо тут, як сказати, якісь були етапи, наприклад, Степан Пасічник у кінці монолог розповідав, потім була ця картинка, і до того була от валізка. І як я зустрів перший день війни. І чи буде якось змінюватися ця форма? So yeah, I'll translate because we have some international audience today, and the question was whether the form will be transformed or just changed, because he had a monologue at the end and he had a question like, and I think most of the actors have answered the same question, so yeah, will the form will be changed? Так, насправді, дивіться, яка штука. Структура, в принципі, вона залишається незмінною, тобто це щоденники. От перші два тексти я просто розповідаю про те, що ви бачили, думаю, це цікаво. Перші два тексти це були саме щоденники. Це були щоденники от двома драматургами, спочатку Олегом Михайловим про Харків, другий про Київ, написаний Павлом Мар'є. So yeah, the structure will actually remain the same. And first two parts, it was parts of drama text by Павло Михайлов та Diaries by Олег Михайлов та Павло Ар'є, about two different cities, Київ і Харків. І далі це були художні тексти, тобто це була драматургія, документальна драма, тобто вона написана на основі реальних подій, але там різний відсоток правди в ньому. Але, звісно, це все засновано на тому, що реально відбувається. And other texts, they were literature, but based on a true story. Of course, they had some part of truth, and they reflected on some events that actually had happened. Далі блок інтерв'ю. Таких блоків у нас 8 питань, епізодів 10, тобто в двох епізодів не буде інтерв'ю, там буде більше текстів, більше цих монологів, уривків. And actually have 8 questions, like 8 interviews, and 2 of the episodes will not have any interviews, so they'll have more monologues. Але це не випадково. But it's not a coincidence. І вірш наприкінці Василя Стуса. В інших епізодах буде більше віршів. And we have a portion at the end by Василь Стус, and we'll have more poems in the end. Not in the end. During all not only in the end, but also during the whole episode. I'm so sorry. І вірші записували, це з самого початку була моя така ідея, щоб вірші записували саме відомі українські актори, яких ви бачили багато на екранах, щоб вони читали цю поезію. So the whole idea was to film the poems by really famous Ukrainian actors who can often be seen on screen. Отже, але структура, вона буде відносно змінена. Тобто так само буде новий день, в деяких епізодах буде вміщатись не один день, особливо, там, скажімо, ближче до завершення, там, до 10-го епізоду, час за задумом буде пришвидшуватись, і я думаю, всі пам'ятають, як це було, коли перші дні тягнулись дуже довго і не було їм кінця, а далі час пришвидшувався, навіть чи навпаки, навіть
навпаки, коли перший день стільки всього відбувалося, а потім подій ставалося менше. Відповідно, у нас також це відображено, і буде там епізод, в якому там умовно 5 днів буде вміщатись. А можна ще питання? Так. So yeah, the timeline will be slightly changed because here we see one day and then episodes will cover a couple of days because I think it's basically how it happened in real life. The first day it happened lots of stuff and then like it wasn't happening that much different things, so it's going to be about 1 day or 3 days or maybe more days. І відповідно від того, що відбувалося саме в цей час в Україні, на фоні, скажімо, багато всього відбувалося. And it all depends on what was happening in Ukraine by the time, and actually it happened a lot. І якщо так придивитись, то все одно у кожного епізоду є якась тема. Ми не називали епізоди навмисно, да? Ми не називали перший епізод умовно 24 лютого чи перший день війни, але перший епізод це повністю про перший день війни. Це про те, як люди зустріли повномасштабне вторгнення. And episodes have no names, but they're all combined with certain topics. So, I mean, the first episode doesn't have a name, 24th of February, but it has the topic of how people actually met the war and how they spent the 24th of February. Так що в наступних епізодах там відповідно будуть інші події, інші теми. So all next episodes will actually have another topics and another events going on. Добре, тоді оцього фільму, серіалу, до якого ви підійшли, театрального методу праці, чи буде як у фільму, як у фільмі, як у серіалі, або як у театральній постановці якийсь, як це сказати, потужний фінал, або якийсь, тобто, чи це буде просто як закінчитися як якийсь серійник, я не знаю, як навіть сказати, або якийсь буде фінал. Свій окремий, відрізняючийся навіть від, як я у питанні спитав, чи... Коротше. Так, вибач. Чесно. So actually, the question is about, will this mini-series have like an end, like an actual end in a film or two series, or it just goes to nowhere? Потужний фінал, я сподіваюся, буде краще, ніж останній сезон «Гри престолів». I hope it will be better than the last season of Game of Thrones. Буде фінал буде, так, це буде не простий фінал, да, коли просто закінчуються тексти, і ми маємо закінчити цей серіал. Дякуємо, що були з нами. So it's going to be actually like a really like an ending, like not an ending, like thanks we run out of text, thanks for saying with us, bye. So it's going to have like an actual logical ending, I would say. Я трошки підійду до того, що там буде. Спойлер? Ні, це не спойлер. Я просто скажу, що наприкінці, там десь 2-3 квітня, на який ми завершуємо, ставимо таку трикрапку, бо війна продовжується, ми спробували трошки відійти від подій, які відбуваються тут і зараз, і зробити деяку дистанцію. Ніби ці події, вони вже залишилися позаду, і ми можемо видихнути спокійно і спробувати насправді відрефлексувати. So actually, a slight spoiler in the next episodes, like which gonna happen on 2nd and 3rd of April, we'll try to distract and look on the events from the point as if they have already happened and not are happening right now. Чи є ще питання? Та, я бачу широку. So I have to speak English, I'm sorry. Yeah. That's fine. So thank you first of all for the screening and for the work and for the translation as well. So I understand some Ukrainian but not enough to understand everything, and that's why I also have to ask, so my question, I want to know what is your goal with this film? Do you want to give, so I see different goals and I want to know your opinion about it.
So do you want to give Ukrainians a voice and to give them space to talk about all their experiences, feelings, and so on, do you want like international audience to understand what's going on? Because I see two things. I think Nikita, you were talking a little bit about these things before. I'm not sure, but I think not everything was translated. Because I think in the beginning today you said I want the world or someone to understand what's going on, but also today I see a lot it's about maybe for all of you to understand what's going on or something like this, and I would like to know what's your role or your Так, якщо комусь потрібно переклад на українську, то питання, яка головна мета фільму, чи надати українцям голос, чи насправді показати європейцям реальні події і поділитися досвідом. Про це вже казав Нікіта, але питання, яка справді найбільш важлива мета цього проєкту? Окей. З однієї сторони, це it's kind of a combination of different goals. First of all, it's to give, as you mentioned, it's to give Ukrainians voices, and like from because I'm living in Germany now in Berlin, so it's for me it's my personal goal to speak about Ukraine, to make this to find a way how to talk about Ukraine, how to continue with, especially in the time where a lot of people are already tired about this, and Ukraine is not anymore on the titles of newspapers or media. Тобто дійсно проєкт має декілька цілей. Перше, дійсно дати голос українцям, бо я теж проживаю в Берліні, і друге, це нагадати про Україну, бо війна триває вже 2 роки, вже 3-й рік. Україна поступово зникає з шпалер перших полос газет. І просто нагадати, що війна все ще триває, і розповідати про події, які відбуваються в Україні. Так, відбувалися. So it's a combination to give Ukrainian to create this space, because with 100 actors, Ukrainian, there's in different points in the world. In our social media, we publish a map with a different points where our actors record with videos and where they are now. So it's all the world. So it's not just Europe. It's United States. It's Canada, and also it's Ukraine. A lot of people now in Ukraine, in Kharkiv, in Kyiv, in different cities, and also I really love actors. I think you already understand this because it's a lot of interviews there. It was hard for me to cut, and I cut just what should be cut. Так, якщо дуже коротко, невеличка підсумок українською, це дійсно комбінація цілей, але ціль також дати українцям голос, бо актори, які приймали участь в проєкті, це не лише актори, які зараз знаходяться в Німеччині, бо в Україні це актори з усього світу, які зараз в Америці, чи будь-де, і дійсно я теж люблю акторів, і тут їх більше 100, і було дуже складно обирати, що вирізати з інтерв'ю, а що залишити та вставити в фільм. And because I really love actors, and this is also my secret, kind of secret goals, what some of actors already feel, and maybe this is one of the reasons why they decide to work on this project. Some of them didn't mention it, and it's their mistake, maybe. But it's also possibility to be on such huge and representative team, and to be visible, because some casting directors and also people can see you, and it will be forever. It's not a performance. It's not people will crash or something. Yeah, maybe if we will all still alive, but so it will be digital,
and it's like a memory. It's like also like a document, and some actors can like find new work, new productions because somebody see this. Також, знову ж таки, одна з цілей акторів, бо дійсно я люблю акторів, і я знаю, що їм треба показати себе, бо це діджитал-проєкт, який буде представлений в інтернеті, і він там залишиться, його можна знайти, і це чудова можливість та нагода показати себе, і, можливо, хтось побачить актора і думає, о, саме він потрібен в проєкті. До речі, ці актори, кого ще не питали, скажи, будь ласка, яка була твоя секретна ціль прийняти участь у цьому проєкті? Придумай, я не пам'ятаю. Actually, the question was like, what was your goal to take part in this project, and he doesn't remember. Ну, справді, як Альона сказала, просто допомогти Ромі спочатку, бо я думав, що це буде взагалі ти маленький проєкт для Роми і його викладача. Like a home video. So first idea was actually just, as Альона said, just to help Roma to finish his master project, and first he thought that it'll be just like a small project like for Roma and his teacher, just like a small home video, but actually grew into something bigger. Я просто не думав, що це будуть показувати, що в цьому є якась... Да ні, я просто не думав, що це будуть показувати людям. Actually, like, I never thought that it's gonna be shown to people, like actual people, actual audience, but as you can see here now, and I'm really grateful from my side Perrin, who has found time today to join our wonderful screening and who thought about Ukrainian cinema today and to make this choice. Дуже дякую всім, хто буде зараз я скажу, дуже дякую всім, хто сьогодні прийшов. Перше, підтримати з кіно, і по-друге, дякую, що в нас сьогодні є аудиторія, бо я гадаю, що мистецтво без аудиторії не існує. Так, і ще одне питання. Перш за все, дякую за фільм. Питання таке, як ви на зараз гадаєте, навіщо була необхідність саме 100 акторів? І щоб показати контрастність, так, але можливо в цьому можливо було зменшити кількість акторів. Просто як мені здалося, що фільм десь в другій частині почав дуже сильно провисати, що дуже, нічого не кечило мою увагу. Не було ніякого зачіплення в якийсь момент після там 5-го розповіді про валізку. Okay, so the question was, why are there 100 actors to show contrast? Because for me it was hard to catch attention. I think after the fifth talk about the suitcase, and it was very hard to concentrate on all the answers of all student actors. Так, дякую. Зібрати 100 акторів не було моєю метою. Це якби магія цифр, як воно само склалося. So there was like no goal to gather exactly 100 actors, but like some magic numbers or something. Я просто почав робити, почав залучати людей, які мені подобаються, з якими я вже працював, або з якими я давно хотів попрацювати. So I just started dating people which I like, or people with whom I worked before. I would like. Or I would love to work in the future. Так, і була якби необхідність певні тексти відповідно до змісту, до їхнього змісту бо все одно там є певні сюжетні лінії, вони можуть бути непомітними, але не всі актори могли записувати всі тексти, бо там є декілька ліній, які між собою не перетинаються. And actually, it's about text because there are also some lines that maybe not visible, but there are actually some plot lines, and not all the actors could film certain lines. І насправді це збирання як текстів, так і акторів, і розподіл акторів на тексти, це як пазл мені нагадувало, коли ти намагаєшся підібрати детальки, і потім якась деталька випадає, тобі треба перезбирати це все. And actually, it felt more like
collecting puzzle when you have text, have actors, and you have to create one little piece out of all 100 pieces and also text, and then when one detail is missing. І що стосується того, чи можна було б зменшити, ну звісно, це міг би бути двогодинний фільм, в принципі, як це і задумувалось на самому початку, але я не знаю, як відповісти на це питання, окрім того, щоб сказати, мені здається, це завжди є, і в цьому проєкті це особливо, це, напевно, вийшло на перший план. Це спроба знайти межу між художністю і документуванням. So, of course, it could have been much less. It would be like 2 hours, and it would be less actors, not 100, but it was also this attempt to find this difference, this line between art and documentary. І інтерв'ю, насправді, теж не мали бути, оце зараз було, здається, 20 хвилин. And interviews haven't supposed to be such long, so it was like, I think, 20 minutes interview, right? Так, і ми коли записували ці інтерв'ю, почали спілкуватись, і я, так само як в роботі з текстами, в якийсь момент я відчув, що наскільки це різний досвід, і наскільки хочеться дати можливість говорити. Тобто це дуже такий для мене був переклади. So yeah, I would say that it was a different experience, and when I started to get these interviews, I understood how different the experience was. So I wanted to show all that experience and to just give people a voice to show how everything was different for everyone. Так, і насправді це була дуже велика відповідальність моя, що я можу скоротити, що я не маю права скоротити, але не як режисер цього фільму, а як людина, яка взялася документувати це і фіксувати. And also it was a big responsibility for me, not as a director, but a person who documents all this, what can I cut, what can I shorten, and what I cannot. Тому що і оця складова документування, вона дійсно вийшла на перший план, бо в інтерв'ю, які тривають, так, вони тривають довго, вони тривають по 20 хвилин, деякі вони тривають по 30 хвилин навіть. І для мене було важливо показати цей обсяг, показати не лише 3 відповіді, щоб один раз прозвучало, що я нічого не взяв, один раз прозвучало, а я підготувалася заздалегідь, і якась смішна відповідь, що всі посміялися. So actually, the idea that stood on the first point was documenting. So I wanted to show the whole representation that someone took lots of stuff, the suitcase, someone took nothing, and there should be like something funny in the middle so people could laugh at it. So it wasn't like this. Так що в якийсь момент воно дійсно стало більшим, ніж це мало би бути, якби я мав на меті, якби я був, скажімо, не українським режисером, який документується зі сторони, то з точки зору з художньої точки зору це треба було скорочувати. So if I were a Ukrainian director and they didn't have the idea to document everything, and from the art point and point how cinema works, I wouldn't shorten it, but I also wanted to document and show the experience of different people. So actually that's why it took 20 minutes. І тут головна мета, вона все ж таки була інша. So the main point was actually different. І тому документування всій повноті, воно вийшло на перший план. І That's why I recommended actually as the main goal. Щоб можна було побачити, як різні люди відповідають на одне і те саме питання, дають майже однакову відповідь, але це все одно абсолютно різні відповіді. So that you can see that different people answer to one question and they have pretty similar answers, but still answers are different and people are very different. Yes, and their experiences are different. І саме тому ми не претендуємо на Оскар, і тому дійсно goal у нас, the main goal was absolutely different.
І саме тому якби воно вийшло так, як вийшло. Воно дійсно залишається зафіксованим, і це можна переглядати, і це потім буде слугувати документом, зафіксованим вже. So we're not gonna get an Oscar or something, but that's the idea that it's all gonna be documented. So in the future, you just can look through and see what was actually documented. Чи будуть ще питання із залу? Скажіть, будь ласка. Так. По-перше, дякую за кіно, і маю сказати, що для мене особисто оця частина з інтерв'ю навпаки була найцікавішою, тому що я, маючи свої спогади, я не втомлююсь слухати інших людей, і у кожного своя історія, насправді це дуже цікаво і дуже цінно. Не той досвід, який хотілося б мати, але маємо, що маємо. Питання моє, чому саме Можна цей почати тиждень? зараз переклад? Так, дуже вибачаюся, там у нас просто люди, які спілкуються так українською, тому я хочу трошки їм дати контекст сьогоднішнього розмови. So actually, yeah, for me it was, on the other hand, really interesting to see the interviews because that's the experience that I can reflect on, experience I also lived through, and not an experience I would love to have, but still the experience I have, so I can also look on my experience and experience of other people. And now to the question. Питання, чому саме 3 тижні? Чому ви вирішили купити саме перші 3 тижні? And the question like, why actually the project only talks about the first 3 weeks of war? По-перше, дякую дуже за репліку щодо інтерв'ю, бо це дійсно те, що трапляється завжди, і це абсолютно природньо, і це дуже класно, що різні люди по-різному реагують, і для людей абсолютно різні частини є, щось є більш актуальним, щось є менш актуальним, щось викликає більше емоцій, щось не викликає емоцій взагалі, це абсолютно нормально. And thanks for the feedback and feedback of interviews, and it's all okay when different people have different opinions about some things, because some people actually feel more emotional about one things, and some people get more emotions from another things. And Те, що стосується 3 тижнів, маю 2 відповіді. Ну, по-перше, бо тексти, які були в основі на самому початку, це оці 2 щоденники. Перший текст, щоденники, які звучать, те, що ви чуєте англійською мовою, це якби Павло Ар'є писав про Київ. І оця лінія, вона закінчиться трошки раніше, ніж 10-й епізод. So actually about 3 weeks, and we have here 2 diaries, and diary that was in English, it's a diary by Pavlo Ar'ye about Kyiv, and it ends a little bit before the 10th of April. Епізод. The 10th of episode, sorry. Так, і якби другий текст, він закінчується от в п'єсі, яка була створена на основі цих щоденників, якраз 3 квітня. And another timeline is another play by Олег Михайлов. a play by Oleg Mikhailov. It has been transferred into a play, and this play ends basically on the 3rd of April. Так, і тому не було особливого сенсу, я скажу так, Олег Михайлов продовжує писати на Фейсбуці кожного дня, і він ще жодного дня не пропустив, так як Зеленський записує свої відеозвернення. So actually, Oleg Mikhailov keeps writing on Facebook every single day, the same way as Zelensky does his videos every single evening. Тому особливої потреби було ще це розширювати і робити 20 епізодів не було. So there was like no idea or need to make more episodes like 20. Тому що це зрозуміло, що чому лінія переривається, чому ці тексти закінчуються, тому що змінюються обставини, і один персонаж, він може переїхати, він може, щось з ним може статися, і з якоїсь причини люди записують, і в якийсь момент вони перестають записувати. Because it's actually understood that these timelines may come to an end, because one character can move and записувати. And like people just basically stop recording, and since there is a logical end to each part and each timeline. Так. І з іншої сторони,
Я забув, що хотів сказати. Так, я скажу так, з іншої сторони, час є, ну, якби, те, що я казав про час, який пришвидшується, і кількість подій, яка відбувається, насправді 3 тижнів цілком достатньо виявилось для того, щоб показати, якщо не все, то дуже багато всього. On the other hand, like as I said before, time keeps going faster, and I think 3 weeks is more than enough to show what actually has happened and lots of different stories. І, наприклад, підрив Каховської ГЕС це сталося влітку минулого року, але за ці 3 тижні дуже багато російських злочинів трапилось, і це і Маріуполь, і Маріупольський драмтеатр, і Буча, і Ірпінь, і це все буде якраз, це буде, здається, в майже останніх епізодах. Тобто цього цілком достатньо, щоб показати війну з різних сторін. З різних сторін я маю на увазі з досвіду різних людей і під кутом зору різних подій, які стаються. So I think 3 weeks more is enough to show war from different angles, because lots of events has happened, tragical events, for example, Bucha or Mariupol, or or water plant at Kakhovka has been destroyed, and there are a lot. What? The last day, the last year it happened. It happened last year. It happened like much later actually than just 3 weeks. But these 3 weeks they have this ability to show war from different angles and show all, and not all, of course, it's never enough, but lots of war crimes that has been committed by Russians since the start of the war. Чи є ще питання? Так, звичайно. Просто відповіді вони надихають на ще питання. Це дуже добре, дуже приємно. В кінці цього проєкту, в кінці цього фільму, чи буде згадуватись ситуація, яка зараз? Тому що трансформації були значні з того моменту, коли почалась війна. Ці трансформації були як для тих, хто виїхав, так і для тих, хто залишився. І реакції також різні. Хтось настільки вже засох, скажімо так, і звик. So Bill actually, the story that is presented in the series actually reflect on events happening now, because lots of things have changed since these 2 years, because also people have fled out of Ukraine, and people just, keep living, and they, I think, got used to it, and some people have not. І якби зараз ситуація постає ще гостріше, тому що якщо раніше біль був у всіх, зараз кожен якось живе своїм життям, і також світ почав жити своїм життям, і якби нагадати про те, що було, це добре, але чи будете ви говорити про те, що відбувається саме зараз в кінці фільму? And it's hard because by the very beginning, everyone has this kind of pain, and now people start to adapt stuff to living their own lives and to really talk about situations that is right now. Насправді, я так зараз думаю, тим, що ми це зробили, і тим, що ми це показуємо, ми фактично говоримо про те, що відбувається зараз. Тобто, я так скажу, що кіно, воно продовжує, це продовження, що відбувається після цих 3 тижнів, воно відбувається всередині нас, тобто в наших реакціях. От те, що ти, здається, Альона казала про те, що багато всього змінилось, і навіть ті відповіді, от які були в інтерв'ю, і те, що люди кажуть, і те, як вони це кажуть, багато всього змінилося. І ми зараз дивимося і кажемо, це воно рік тому воно було так, а зараз воно інакше. І те, що як ми реагуємо на те з відстані, це вже якби говорить про те, що відбувається зараз. And I think actually this film says a lot about what's happening right now, because it continues in our lives, in our everyday lives, so we reflect on something that was on screen, and now we think differently. Oh wow, that actually was 1 year before, and that was the thought I had 1 year before, and now my thoughts are different. So film actually continues in our everyday life, because it's the continuation of the events that had happened 2 years ago. Так, але
От ви сказали про те, що от тоді ми були, от я відчув це, що ми тоді були дуже об'єднані, і зараз кожен застряг в своїх проблемах. І світ теж, на жаль, вже не так сконцентрований на тому, що відбувається в Україні в той самий час, як в Україні зараз бракує снарядів, так, і дуже важка ситуація на фронті, дійсно. And of course, you said a lot about unity because now we do not have this unity and people just keep dealing with their own problems, and also the world supports us but not as much because we do not have that much armor on the front line that actually we do need. We do not have missiles and it's very hard for us to go through right now. Але, як на мене, це ілюзія того, що так, з однієї сторони ми не настільки об'єднані, як в перші тижні, перші місяці, це треба визнати, але тоді це була екстрена ситуація, тоді це був повний шок, який всіх об'єднав, але цей шок, як емоція, він не може тривати вічність. I mean, it was, I think it's some kind of illusion to course we all were united the first day of the war because it's some kind of shock and it's a really strong emotion and of course shock cannot last forever and now the shock is undergone because we all try and we all adapt to events that are happening. Я цього не казав. Right now. Але дійсно адаптувалися, і це якби про реальність, про те, якою реальність є. Але It's about the reality as it is. Але казати про те, що от ми були тоді об'єднані. Зараз на зміну шоку прийшло більш раціонально. Ми намагаємось зрозуміти, а що я можу зробити для того, щоб Україна перемогла швидше. And now, I think the session has changed, the approach has changed because instead of shock, we have this rational thinking, and we all question ourselves: what can I do to make Ukraine win this war? І насправді, якщо зайти в Фейсбук, то може здатися, що це об'єднання воно закінчилося і зараз, окрім срачів, нічого немає. Вибачте, це трошки не літературно. Але насправді, з мого досвіду, я думаю, з досвіду акторів, все одно люди об'єднані, все одно є цей фактор війни, який наш проект називається «Моя війна і я». І для мене особисто, в цьому проєкті війна не є просто обставинами, просто фоном, скажімо, який заважає робити мистецтво, спричиняє незручності. Тобто це настільки серйозна подія, яка продовжує відбуватись, що це як персонаж додатковий. So I would like to say that, of course, when you go to Facebook, lots of fights going on about just discussion about nothing, but still I think it's just an illusion because people actually are still united and the project is called My War and Me, and war here is not just some circumstances, it's a real character that is present here in this space and it all influences our feelings and our actions. Тому люди, звісно, втомилися, і ми всі втомилися. And of course people are tired and we all are tired. Але з іншої сторони Україна продовжує боротися і у нас просто іншого шляху немає, іншого виходу немає. І це усвідомлення того, що у нас немає іншого виходу, і навіть коли ми втомилися і коли хочеться вже все лягти і більше нічого не робити, навіть після цього ти прокидаєшся і намагаєшся щось робити, бо розумієш, що ти не можеш зупинитись, ми всі не можемо зупинитись, бо ми знаємо, що станеться, якщо ми зупинимось. Тому ми продовжуємо. І в тому, що війна триває, і в тому, що ми продовжуємо жити в ній, оце те, що нас все одно об'єднує. So, but we all understand that we have no other choice rather than fight, to wake up and fight when we don't have any resilience or power or motivation. And I think that's something that unites us because war is going on and we have to fight and we have to live through and we have to do something to win this war eventually. Але мені здається, насправді це дуже цікаво зараз дивитись, чути ці тексти, дивитись записані рік тому відео і ще раз рефлексувати про те, як воно було тоді, в 22-му, як воно було рік тому, як воно є зараз. І
Для мене особисто цей проєкт він важливий для об'єднання, і об'єднання 100 акторів, об'єднання українців і от зараз в Німеччині німців, об'єднання навколо цієї теми, навколо України, і об'єднання в цій боротьбі. And actually, for me, it's much reflection about the events that had happened 2 years ago and texts they were filmed 1 year ago, and now we're here now, and it's about unity of 100 actors, unity people, unity of Germans singing about Ukraine, and of course, united everyone was for the victory. Чи є ще питання? Можна я скажу? Так, звичайно, вже ж так. Я вибачаюсь, я не дуже гарно розмовляю українською мовою. Можна я? Можна. Как смогу. Будь-якою мовою, так. Так. Я под большим впечатлением от просмотренного фильма. На самом деле я полностью вот согласна с предыдущей девушкой, которая задавала предыдущий вопрос. Вот, я прожила вот этот первый день заново. У каждого из нас действительно есть своя история. И я мысленно отвечала на все вопросы, которые были поставлены. Тоже я вспоминала все вот эти сборы, все это вот, ну вот, да. Вот, поэтому я очень благодарна вам за этот проект. Вообще, вы все такие классные. Вот, вы вообще молодые, красивые. Вообще, я, честно говоря, я вот очень рада, что я сегодня здесь. Потому что я Рому знаю вот с такого вот, да. И я даже когда-то спрогнозировала, я знала, что это будет, что этот момент наступит. Я потом тебе напомню эту ситуацию. Вот. Но я знала, что он станет режиссером. Я вот в этом абсолютно не сомневалась. Поэтому я еще раз говорю большое-большое спасибо. И хотела бы еще спросить, будут ли еще такие показы? И если будут, можно ли как бы организовать, например, в конкретном точке, в конкретном месте, в конкретное время? Вот это то, что я хотела бы спросить, и, возможно, может, я смогу быть полезна вам. Вот. So first of all, a small comment that actually for me it was very interesting to reflect on everything that was on screen and ask myself to all the questions that were asked to the actors, and the question was where there can be another screenings in different cities, maybe screenings of another episodes in Hamburg also, and is there an opportunity to help to make more screenings of the project? Так, перш за все, дуже дякую, дуже радий бачити. Щодо показів інших, як то кажуть, в усіх країнах світу, окрім Російської Федерації та Республіки Білорусь, але ми відкриті. Тобто я за те, щоб робити більше, показувати більше, і в цьому є мета. Трошки складно, насправді, займатися проєктом, який все одно ще він не завершений, бо продовжується зараз монтаж інших епізодів. Ми працюємо над субтитрами, ми працюємо над тим, щоб робити публікації в соцмережах, а це розширення аудиторії, щоб більше людей змогли побачити проєкт. І я нагадаю просто, що все це робиться волонтерами, тому це важко. І паралельно займатися показами, шукати локації, організації, які можуть прийняти, тобто це не просто. I would say, of course, we're totally open to show the project everywhere except Russia and Belarus Republic, of course. So yeah, it's really hard because the project is still in the post-production process because we're editing subtitles right now, we're editing also the episodes right now, and also trying to say about the project on social media. It all takes time, but it will be also nice to create more streams and work with more organizations, but sometimes it's really hard to find locations and find people who can support us. But if you can help us and support us, please write to our Instagram account, my war and me, because actually we would love to show more of our episodes somewhere else, and maybe not only in Germany. Так, і також скажу, що ми зараз працюємо над тим, щоб зробити показ в Берліні. Поки що не знаємо де, але я гадаю, це буде, бо це буде якось не дуже, бо я живу зараз в Берліні, і не зробити там показу. Також вчора мене питали, дівчинка, яка не змогла потрапити сьогодні на показ, на жаль, чи будуть ще покази в Гамбурзі.
Я всіма руками за, я приїду, це актори, вони тут живуть, тому я залюбки, це може бути в різних форматах, це може бути повтор, це може бути інший епізод. So actually, yeah, I'm planning to make a screening in Berlin because actually I didn't live in Berlin right now, so it's going to be logical. But now I'm trying to look for allocation, and also I was asked whether there going to be another screening in Hamburg, and I think it may happen, maybe rescreen or a screening of another episode. Тобто, я дуже сподіваюся, що сьогодні це розібралося не в останній раз тут, трошки дуже кіноклуб продовжує існування, і будемо дивитися українське кіно, зокрема, ще сподіваюся, епізоди, коли вони вийдуть з постпродакшну. Так, і також ми організовуємо зараз, і я майже можу сказати, що це буде 21-го, для вас це, якщо ви швиденько телепортуєтесь, буде актуально, 21 березня показ у Харкові на базі театру «Нафта», і побачимо, дуже хочеться, щоб це і в Україні можна було побачити. And also, there's going to be another screening, a very special one in Kharkiv, in the theater NAFTA on the 21st of March. Тобто ми відкриті, дуже хочемо робити покази. So we're open and we Так would що like можна to make more допомогти. screenings. So yes, actually, everyone can help to organize some more. Thank you. Чи будуть ще питання з залу? Чи це все? Так. У мене коментар, я дуже вдячна, я зараз сижу, у мене серце просто обривається, я з Харкова, і багато знайомих було акторів, які там на екрані, Маша Бараковська, Ванєєв, Андрій, Юля Навроцька, Макс Панченко. Тобто, зараз про нафту сказали, мене взагалі підірвало з Артемом Гусиком, знайомі також, взагалі дуже вам вдячна. Я плакала від першої зі мною, це тут ще не відбувалося, я була на багатьох українських показах, на документальному минулого тижня була кіно, фестивалю документального кіно. Зі мною це вперше, що я на показі, прямо з першої хвилини, в сльозах і завершила також сльозами, але це такі сльози класні, вони і про горе, і про те, що ви дійсно робите круті речі. Великий привіт від мого серця Нафті, Харкову. На жаль, я не зможу там бути, але дякую дуже, дякую. So it was just like a thank you because I'm from Kharkiv and it's really nice to see lots of names that I already know on the screen and also hear about Sierra Nafta. And actually it's the first project I've cried at. Like I've seen documentaries last week, Iranian documentaries in Hamburg, and this project made me cry, and it was not cries of sadness, but also tears of just feeling that you're making such important things for everyone. Так. Чи є ще питання, коментарі, побажання, не знаю, все? Дякую, що прийшли, дякую, що проводили кіноклуб. Ми хочемо робити це більш регулярно, проводити сюди режисерів, показувати щось українське. Знову ж таки, ті, хто не долучився, в нас все ще триває збір, тож якщо ще донатити, будемо дуже-дуже вдячні.